Пане Костянтине, можете розказати трохи про оперативну ситуацію на Запорізькому напрямку? Бо ми бачили тільки інформацію про масованих по ударах ракетних, зокрема і С-300 від рашистів по Запорізькій області. Якщо у вас є трохи більше інформації, ми би послухали. Так, дійсно, обстріляли вони низку громад Запорізького району. Одна з ракет пошкодила пам'ятник воїнам Другої світової війни. Росіяни ж там нібито кричать, що в Україні нацисти валяють пам'ятники дідам. Так от сьогодні російська ракета по пам'ятнику таким дідам влучила. Насправді це просто вандалізм. Вони, ці всі ракетні обстріли, це все безсила реакція росіян на вдалі дії українського підпілля та українських захисників на території Бердянського і Мелітопольського районів, а також низки громад Полоївського району, де за крайні декілька днів було знищено близько 10 складів озброєння, багато військової техніки, багато 300-х росіян з'явилося, і багато росіян поїхали додому вантажем 200. Тобто... А також сьогодні вже на території Мелітопольського району наші побратими також завдали чергових результативних ударів по російським окупантам та їхній військовій інфраструктурі. Слухайте, Костянтине, а це так, не щастить росіянам на окупованій території, і дедалі більше не щастить росіянам на тимчасово окупованій території Запорізької області. От ми востаннє таке бачили і на Харківському напрямку, так їм не щастило, склади взривалися. На Херсонському напрямку теж так не щастило, щось взривалося, там курили всі ці речі. А потім був контрнаступ. А може це такий ретроградний Меркурій, і він має своє підґрунтя якесь? Ну, дивіться, чому вдало діють наші, да, і влучно б'ють. Багато ж допомагають місцеві жителі, тому що вони вже, як то кажуть, по повній хлібнули руського міра. І росіяни вже довели людей на окупованих територіях, як то кажуть, до ручки, до крайності своїми репресіями, своїми жахами, своїми різноманітними видами і напрямками геноциду. Відповідно, просто це все накопичилось, і ми в ефірі 5 каналу з вашими колегами неодноразово говорили, що незабаром в Запорізькій області почнеться фестиваль бавовни. От він уже, як то кажуть, пішов, і трошки забігаючи наперед, скажу, що незабаром ще в низку громад завітає бавовна, росіянам буде непереливки, тому що, я ж кажу, українці просто не миряться з тим. Ну, що роблять росіяни? Вони розбивають сім'ї, приходять так на обум, там дружину або чоловіка депортують, розривають зв'язки, грабують населення, грабують місцевий бізнес, катують українських священників, викрадають мішок на голову, катують, а потім видворяють за межі області. Ну, відповідно ж, просто вже у людей сил нема терпіти, тому, я ж кажу, так воно все пішло. Плюс до того ж постійні там розборки між окупантами. А, ще хотів сказати такий цікавий факт. Легіон Свободи має можливість періодично отримує з різних джерел так звані бойові зведення російських окупантів, якщо можна це назвати такими. Так от вони звітували своєму начальству, що на території Запорізької області знищили ледь не 2 дивізіони хаймарсів, а потім з тих хаймарсів їм прилетіло і задвохсотило, затрьохсотило і знищило військову інфраструктуру. От просто от така, якби, насправді ситуація. Ну, ви ж, Костянтине, знаєте, що можна дивитись вічно на 3 речі, як горить вогонь, тече вода, і росіяни звітують про знищені хаймарси. Нам просто, мені здається, що взагалі в світі немає стільки хаймарсів, як росіяни в себе в уяві вже знищили. А ви кажете, що ви отримуєте зведення, можете отримати зведення від певних категорій росіян. А що за росіяни на Запорізькому напрямку? Хто це? Чмобіки, вагнерівці, я не знаю, якісь там кадрові, реально російські військові? Я скажу тільки те, з чим перетиналися хлопці наші з Легіону Свободи. Це вінігрет. багато кадирівців, багато найманців з республік Північного Кавказу, чмобіки є, так звані батальйони територіальної оборони – це Саратов, Ленінград, Краснодар, а також з Криму дуже багато нагнали мобілізованих, якби тому, що ці з Криму мобілізовані, вони поповнили так звані оці місцеві батальйони Тавріда і батальйон імені Судоплатова. Це бандитські структури, створені окупаційною владою на території Запорізької області. Туди планували за різними даними, взагалі росіяни планувала мобілізувати до 10 тисяч жителів Запорізької області, потім скинули планку до 3 тисяч, саме ці два батальйони, навіть і цю планку не витримали, тому довелося їм з Криму підганяти сюди поповнення. Також багато ДНРівців, і з тої інформації, що маємо ми, вони найлютіші, найтакі свирепіші, вони просто приходять і, ну, якщо можна так сказати, то мстять жителям Запорізької області за 8 років, коли бомбили Донбас, і розповідають, що нібито вони там страждали через Україну. І тепер вони прийшли для того, щоб жителі Запорізької області відчули ті самі страждання. Ну, просто зривають свою злобу на місцевих жителях, але знову ж таки вони зривають її на цивільних, тому що проти українських військових у них кишка танка і відповідно, я ж кажу, отак от. Ну, насправді, якщо кадрово казати, то це повніший вінігрет. Запорізький, ну, взагалі не дуже багато говорять про запорізький напрямок, але він же ж вкрай важливий і для нас, і для ворога. Для ворога, бо це там коридор на Крим, для нас це Енергодар, це Запорізька атомна електростанція, лівобережжя наше. Вони так само будуть в нього вгризатися умовно, як вони там в Бахмут на Донеччині вгризлися? Чи, ну, можна очікувати якихось там жестів доброї волі? Я вас трошки доповню. Для нас важливий кожний клаптик запорізької землі, тому що все це є Україна, все це нам треба звільнити і повернутися туди, і щоб наші побратими повернулися. Врізатися вони дійсно будуть, тому що і тут є низка факторів. Перше, для них через окуповані території Запорізької області йде сухопутний коридор між Кримом, Запорізькою областю і так званою ДНР. Це той ж транспортний шлях, яким вони постачають озброєння, бойову техніку, особовий склад, займаються в тому числі грабежом окупованих територій, вивозячи звідси все, що рухається, не рухається і так далі. Крім того, вони використовують атомну станцію як живий щит, перед контрнаступом української території. Ну і суто політично для них це важливо, тому що Путін же ж там вихвалявся новоприобретеними територіями, і вони, треба сказати, що доволі таки грамотно і системно працюють стосовно анексії цих територій, тому що вони заганяють сюди різноманітних інструкторів, фахівців в сфері освіти, сюди заганяють багато дітвору запорізьку, активно вивозять на різноманітні чи то змагання, чи то табори різного типу спрямованості. Також вони почали створювати свої партійні структури на території Запорізької області. Вже маємо інформацію, що створені представництва ЛДПР Жириновського, Єдиної Росії, Справедлива Росія. До речі, цікавий факт, і Комуністичної партії Російської Федерації. Цікавий факт, на окупованій території осередок ЛДПР очолила Катерина Уманець, це відома фейк-бабьонка із Запорізької області, яка все життя була членом Компартії України. Ми ж знаємо, що в Росії там нібито ЛДПР і комуністи між собою воюють, ворогують, але це не завадило, так би мовити, їхнім представникам зробити таку карколомну кар'єру із одного політичного табору в інший, але це їм не допоможе, тому що всіх їх чекає українська в'язниця. Я здивована, що це не ОПЗЖ-жінки якісь і ОПЗЖ-мужчини. Ну, вони перші зазвичай ставали колаборантами. ОПЗЖ-женщини вони сповняють інакше, зокрема в селищі Чернігівка Бердянського району місцеву адміністрацію колаборантську очолила Ілона Щепенка, колишній секретар селищної ради від ОПЗЖ. Що вона учудила? Вона нещодавно на якесь свято вийшла в десантному тельнику, в камуфляжі і в червоних лакових туфельках. Їй треба було ще сумочку від Гуччі. Було просто, знаєте, ну і такий клоунський нос, там і пудра, і намазати щічки. Ну просто з неї там всі поржали, ну, просто, знаєте, ну, несмак такий, ну, коротше. А то ви, пане Костянтине, не дивилися великий шедевр донбасського народу, фільм «Апачленочка», а вона дивилася, і вона вдягається як героїні цього фільму. Ну, мені пощастило, да, моя нервова система це не дивилася, якби я ж кажу. Але, ну, насправді це просто, ну, відвертий несмак, росіяни. Ну, що ви собі розуміли, в окупаційному уряді Запорізької області міністром соцполітики і праці призначили тьотю, яка раніше працювала білітьором на льодовій арені. Директором ЗАГСа в Бердянську призначили тітку, яка раніше там працювала прибиральниця, до того працювала контрольором в міськгазі. В Михайлівці гауляйтером призначили колишнього тамаду. Знаєте, який там то Діда Мороза грав. У них просто якась хвора тема. То в Донецьку вони Діда Мороза колишнього призначали губернатором, то в Запоріжжі призначають тамаду і Діда Мороза колишнього гауляйтерами. Ну, насправді, так, педофілів понабирали. Ну, в общем, всякий мусор понабирали і порацевлаштовували у себе. Хоча, знову ж таки, якщо, ну, без жартів казати, то до них приєдналося багато кадрових чиновників часів Януковича, які займали посади впритул до заступника голови облдержадміністрації. Це люди, які знають систему роботи і систему організації, ну, управління територіями. Ну, якби це люди, які пройшли дуже таку серйозну школу, і вони їм допомагають налагоджувати адміністративну систему на території Запорізької області. Ну, ніколи не було ілюзій стосовно колишніх працівників партії регіонів, а оця тяга до Дідів Морозів, ну, може, це тяглість така російської політичної традиції від Губарєва і далі. Ну, є у них до цього схильність. Я ще побачила, що в Мелітополі окупанти почали роздавати листівки про те, що робити окупантам у разі контрнаступу Збройних сил України. І такі самі листівки роздавали і в Херсоні. Це вони морально готуються чи, ну, я не знаю, так вводять в оману у нас? Та вони можуть роздавати все, що завгодно. Я думаю, що в глибині душі вони чудово розуміють, що рано чи пізно їм доведеться полишати ці території і драпати. Їм найкращий варіант, найкраща листівка – це написати в чат-бот СБУ і просто здатися або вийти до найближчого українського блокпоста, здати зброю, здати всі явки, ставки, паролі, шифри, здати своїх так званих побратимів і заробити собі каяття, відправитись в українську в'язницю і там спокутувати свою провину перед українським народом. Це буде найкраща листівка і найкращий варіант, поки вони не наробили, не накоїли воєнних злочинів. Це ж треба мати смартфон і вміти писати, Костянтине. А оця історія з мостом, про який повідомляв мер Іван Федоров, мер Мелітополя, міст, який якось підірвався між Мелітополем і селом Костянтинівка, він велика втрата для логістичних потужностей росіян? Ну, це, скажімо так, ускладнило для них, тому що і до того часу низку мостів і залізничних, і автомобільних підірвали українські партизани на території Запорізької області. Ну, в принципі, все це вкладається в логічний такий ланцюжок стискання зашморху довкола окупантів на території Запорізької області. А в них там ще залишаються якісь резервні? Ну, ми всі, ну, ви нас теж зрозумієте, ми ж цивільні люди, і ми шукаємо кругом ознаки. От ми порівнюємо, як було там з Харківщиною, як було з Херсонщиною. Ми дуже-дуже хочемо вже чути гарні новини із Запорізького напрямку. Ми розуміємо, що, ну, це важка справа, і нам кожен сантиметр української землі звільняти дорогою ціною доводиться. Але так хочеться приємних якихось новин. Дивіться, стосовно приємних новин. Я ж на початку нашої розмови сказав, що незабаром фестиваль бавовни завітає до нових громад Запорізької області. Все треба почекати, як то, знаєте, ну, не хочеться в цій ситуації казати відому фразу «запастись попкорном», да, але стосовно... Давайте все стосовно тих чи інших бойових дій, ну росіяни ж теж не бовдари, вони теж вивчають так, як Україна проводила контрнаступальні операції. І на території Запорізької області неодноразово ми з вашими колегами в 5 каналі ефірі казали, тут стоять не бовдари, вони все ретельно відслідковують, дивляться, навіть не сумнівайтеся, вони зараз сидять і дивляться наш ефір і вичікують, що десь щось проскочить, що вони зможуть вчепити. Я і Легіон Свободи, ми повністю довіряємо вищому військово-політичному командуванню і віримо в те, що вони приготували для росіян дуже величезний сюрприз саме на Запорізькому напрямку. Ми будемо виконувати ті бойові накази і завдання, які нам дають по звільненню, зачистці території, по поверненню туди мирного життя, тому що і на військові підрозділи, на добровольчі формування також покладається великий шмат роботи з відновлення нормального мирного життя на звільнених територіях. Добре, чекаємо, Костянтине, чекаємо. Наостанок запитаю, чи всім забезпечені бійці Легіону Свободи? І якщо на щось збираєте, то на що і куди донатити? Дивіться, зараз... Питання техніка, зимовий одяг, зимове спорядження, тому що погодка, да, в Запорізькій області дощі зі снігом, то морози. Ви можете, будь-хто бажаючий, зайти на Фейсбуці, просто вбийте «Легіон Свободи», там є повністю всі потреби по підрозділам, по напрямкам, є можливості як задонатити, як допомогти, хто не може фінансово, як то кажуть, підтримайте лайком, репостом, і якби ми всі розуміємо, що кожен може сам по собі, як то кажуть, допомогти. Але найголовніше, да, в Фейсбуці є всі потреби Легіон Свободи, просто вбивайте і там всі, як то кажуть, всі можливості для зв'язку, комунікації. Є, до речі, багато хлопців аналізують, слідкують, і от до мене вже зверталися троє хлопців, які хочуть приєднатися до Легіону Свободи і продовжити захищати Україну у складі наших підрозділів. Для них також є вся інформація контактна. Будь ласка, запрошуємо патріотичних, націоналістичних хлопців з бойовим досвідом, не тільки хлопців і дівчат, щоб разом вигнати ворога за межі Запорізької області, Херсонської, Криму, а там далі вже карта ляже.